Вітаю вас, дорогі телеглядачі. Як завжди, з вами у цій порі програма «П'ятниця вечір» і я її ведуча Юлія Костюк. Сьогодні у нас в гостях митці, люди мистецтва, надзвичайно талановиті і цікаві. Зустрічайте Олександр Драган, директор Хмельницької обласної філармонії, та Тарас Мартинник, головний диригент Хмельницької обласної філармонії. Добрий вечір, шановне панство. Рада вас вітати. Дякую, що прийняли запрошення, завітали до нас на програму. Така подія непересічна для Хмельницького, як постановка опери. Ви вже маєте досвід в цьому напрямку, в цій роботі. Взагалі, як виникла ідея цим займатися напрямком? Це такий складний для філармонійних артистів, працівників хліб – опера. От чому взялися за таку справу? Як прийшла ця ідея? Ну, ідея виникла, напевно, дуже давно. Я скажу, перший, мабуть. Ідея виникла, напевно, більше 10 років тому, коли ми разом вчилися в консерваторії. Вивчали оперні партитури дуже інтенсивно і мріяли працювати в оперному театрі, як кожен молодий диригент. Життя вносить свої корективи. Ми працюємо там, де працюємо, займаємося чим, де займаємося, але ті мрії юнацькі десь, напевно, з нами залишились. І на сьогоднішній день обставини самі нам підказують і дозволяють робити те, про що ми мріяли в юнацькі роки. І потенціал на сьогоднішній день філармонії, бажання дуже велике, стремління якесь до чогось нового, стремління до чогось високого, до справжнього, дозволяє наші ці, напевно, нереальні ідеї юнацькі втілювати сьогодні в життя і саме головне приносити радість людям, нашим відвідувачам, ті, які очікують від нас кожен раз чогось нового. До 160-річчя народження українського генія Івана Франка 28 та 30 жовтня не пропустіть у Хмельницькій обласній філармонії прем'єру опери «Украдене щастя» композитора Юлія Мейтуса. Не згайте можливості духовно збагатитися. Ну, напевне, маючи таку підтримку, от два побратима, два однокашники, можна так сказати, це, напевно, ще більше стимулює до таких звершень, коли плече поруч сильно відчуваєш. Тому що багато ідей може народжити в будь-якої людини, а коли немає підтримки, порозуміння немає, то дуже важко. І важливо таке от дружнє плече і по духу, по музиці. А от щодо ідеї, ну це якби опера, це вид довершеності класичного мистецтва. До неї кожен такий справжній, скажімо, музикант буде до цього прагнути. От, і воно і так, і, як то, що сказав Олександр, зі студентських років це було прагнення, вживріло в нас. І, от, і плюс оце, що хочеться, ну, філармонія якби далі вдосконалюватися і якби поставити цю крапку, і, ну і далі після неї ще. Ну, взагалі, поставити оперу – це спільна робота багатьох фахівців з різних напрямків. Це не тільки музична діяльність, не тільки вокалісти, а це ще і постановка, це і режисура, і, відповідно, декорації. Як диригент цим всім скерувати великим процесом, вивести весь цей склад грандіозний. Ну, мені здається, що це взагалі титанічна праця. Ну, я як диригент зараз на репетиціях посові то дійсно відчувається, бо знаєте, коли статичний концертний варіант – це одне, а коли всі в русі, таке часом здається, що навіть оркестр сидить, що вони десь в русі, навіть, коли вони сидять, так вловити всіх. Ну, от, власне, як це вдається? Це така божа ласка, знаєте, так ви питання задаєте, я собі так аналізую, це дійсно, напевно, Бог добрий до нас і до обставин, які навколо складаються, тому що так проаналізувавши, якось так склалися обставини, що нам з'явився співак Степан Дробіт. Дуже талановита людина і дуже цікава людина, яка також постійно в пошуках і, ну, професійна європейського рівня співак. У нас Фатіма Чергінця працювала вже дуже багато років і скажу, що вона до того, як ми почали ставити опери, десь була не до кінця реалізована, бо вона після консерваторії працювала в Києві в театрі опери, і вона має
цікавий досвід і цікавий, ну, дуже потенціал великий. Ну, взагалі дуже артистична. Так, артистична, грайлива, музикальна. І філармонійний жанр десь дещо її сковував навіть. Зараз же вона себе відкриває наповну і як актриса, і як співачка. У нас, наприклад, працює Олена Янчук художником філармонії. Вона має великий досвід, вона працювала в Херсоні в театрі драматичному і пізніше в нашому театрі працювала художником-постановником. І вона, читаюча, думаюча людина, вона вникає в суть і робить такі декорації, які, до яких ми не маємо зауважень. Ну, запрошуємо Ореста Пастуха, також в великій мірі хмельничанина, він багато років пропрацював в нашому драматичному театрі. Чисто випадково я один раз у Фейсбуку прочитав його цікаві пости про оперну режисуру. Він же зараз в іншому місці працює, в Івано-Франківську, але я прочитав його цікаві статті з різних інтернет-ресурсів. І десь така думка в мене промайнула, що людина цікавиться, що йому це цікаво, і він може щось нове нам привнести. Ну, це вже зовсім так виглядало би декілька років назад утопічно, але наш хор з Козаків Поділля і балет з Козаків Поділля зараз співає в класичному варіанті. Балет танцює класичні танці, хоча ціле життя танцював народні. Але головний балетмейстер Олена Єфимчук, вона закінчила Ленінградське хореографічне училище як класик. Її освіта класична, її досвід якийсь попередній життя дозволяє говорити про те, що вона, ну, відповідає тим критеріям, які диригент ставить, які ми ставимо як керівництво, і так само хор. Співають академічною манерою, співають в опері, і це дуже, ну, так сміливо, я вам скажу, і ризиковано в якійсь мірі, але, ну, тільки так ризикуючи ми можемо щось досягнути. Але, власне, ваші слова підтверджують ту істину, що мистецтво, воно не має кордонів, немає меж ні регіональних, ні абсолютно між країнами. Якщо це істинне справжнє мистецтво, воно стирає будь-які рамки, об'єднує всіх під своїм куполом, скажімо так. Розкажіть, будь ласка, як ви обираєте музичні твори для постановки, за якими критеріями, чому саме от ті опери, які були поставлені, були обрані вами? Ми якось спільно це вирішуємо. Ну, перше, це наш український дух, національність. Ми шукаємо українські твори, приочуємо до, як зараз, до Івана Франка ювілею. Так само в нас була опера поставлена Назар Стодоля. Знаємо, Шевченко написав, так? І ми шукаємо українське. Ми хочемо витягнути, показати, що не тільки оце закордонне, європейське, що наше українське, воно недалеко йде від рівня європейського, що ми звикли дуже рівняти, що от в них, а в нас. Та? І тому ми так хочемо показати, що в нас є справді цікаве, чим пишатися, такого вищого гатунку якості. Коріння дуже глибоко, бо в дійсності, коли у 19 столітті була весна народів, і кожна нація себе ідентифікувала як окремо там, в межах Австрійської імперії чи в межах Російської імперії, то в першу чергу це робилося завдяки мистецтву. Не було б, напевно, сьогодні Польща та, яка воно є, якби не Шопен, і, там, і, наприклад, і Монюшко, чи Чехія, якби не Сметана, і так далі, і так далі, і так далі. І сьогодні, вже в 21 столітті, то нам сьогодні тяжко уявити, щоб концертний сезон національної опери у Варшаві починався не оперою Монюшка. Хоча можна мати якісь зауваження, що там опери Верді, чи опери Вагнера, чи опери Пучиня там досконаліші, так? Але поляки, вони і гоноровий народ, гонорова нація, і в них це принципово, щоб у них починалося з їхньої національної опери і закінчувалось, і репертуар основу складав національний продукт. У нас чомусь все з ніг на голову. У нас сьогодні в репертуарі національних театрів України тяжко знайти національну оперу. Ми їздимо з Тарасом і з колегами і до Києва, і до Одеси, і до Львова, цікавимося цим життям. Ну, ситуація просто болюча, скажімо так. Зверхнє ставлення до свого. Таке враження, що антиукраїнські якісь елементи займаються репертуарною політикою театрів. А ми тут так
Можливо, на периферії, але хочемо доказати зворотнє, бо то, як Тарас і наші колеги проінтерпретували на зараз ту долю Данкевича на тексти Шевченка, це дуже досконала музика. Це дуже європейська музика, дуже сучасна на той час музика. Ця вистава не йде в жодному оперному театрі України. «Украдене щастя», так як Тарас казав, 160 років Івану Франку, звичайно, опера написана до сторіччя Івана Франка 60 років назад Юлієм Мейтусом. Вона так жевриє у Львові якось так, час від часу з'являється в репертуарі. Ця опера заслуговує відкривати сезони, їхати на міжнародні оперні фестивалі в будь-яку країну світу. Музика, сюжет, драматургія, глибокі змісти і глибокі підтексти Івана Франка – генія, без якого, напевно, ми би як нація сьогодні, ну, держава не відбулася, дозволяє нам ставати в один ряд з європейськими всіма культурами. Але чомусь цього ніхто не робить. Ну, от, власне, завжди якоюсь такою ниткою крізь усі програми практично проходить думка про те, що мистецтво – це є основа нації. І, на жаль, ми не можемо користуватися, не користуємося тими скарбами, якими володіємо. Але, на щастя, все-таки є люди на кшталт вас, які піднімають ці скарби назовні, їх надають їм нового блиску, нового звучання, нового значення. І це велика справа, яку ви насправді робите. Але що стосується сучасної національної музики, скажімо так, можливо, ви маєте досвід, можливо, до вас зверталися уже композитори сучасні з пропозиціями, чи є ці твори сучасні, чи взагалі на якому рівні знаходиться сучасна українська музика? На дуже високому. На відміну від міжнародної політики нашої і нашої ніші в міжнародному контексті як держави Україна і наш економічний рівень, і рівень нашої дипломатії, мистецтво вже давно цю дипломатію всю якби пробило та, і займає дуже таке чільне місце в цьому культурному спадку. Ми, якщо послідкувати за нашими сезонами, дуже багато запрошуємо власне музикантів, які зробили кар'єру на Заході. От у нас буде в кінці року Андрій Білов, наприклад, грати хмельничанин, який є організатором в Гамбурзі знаменитого, в Гановері, перепрошую, квартету, і дуже відомий в Європі музикант. І таких є десятки, якщо не сотні. То саме з композиторами, бо, наприклад, музика Валентина Сільвестрова, чи Мирослава Скорика, Станковича. Чи Станковича, вона дуже звучить в Польщі, в Німеччині, в Угорщині, дуже використовується нормальною європейською сучасною популярністю. І, ну, не можемо сказати, що вона в Україні не виконується, вона виконується. Є дуже багато фестивалів, які, власне, пропагують сучасну українську музику. Але ми не відстаємо в цьому сенсі. Наш фестиваль «Хмельницький камерфест», там умовою є, щоб у нас обов'язково авторський концерт сучасного українського композитора. До нас вже дійсно звертаються композитори. От Тарас блискуче відреагував на минулому камерфесті авторський концерт Лесі Дичко. І Щербакова. І Ігора Щербакова. І зараз ми будемо робити популярного київського композитора Івана Небесного, авторський концерт. Ми вже багато років співпрацюємо з Олександром Козаренком, львівським композитором. Тобто цей перелік можна з Анною Гаврилець. Перелік дуже великий, і вони, можливо, не є в себе в державі до кінця такі популярні і представлені в міру того, що у нас сьогодні ефір інформаційний дещо іншим заповнений. Так. Але люди, які цікавляться, люди, які цим переймаються, і люди, які є якби інтелігентні, культурні і цікавляться, що відбувається в українській культурі, знають ці прізвища. І ми, як виконавці, цьому всяко стараємось сприяти. Насправді, в наших силах спільно, скажімо, завдати оцей тон моди на красиве, дійсно вагоме, на національне. Так, тому якби все в наших руках. От вас же ж ніхто не примушував звертатися до цієї теми. На внутрішнє відчуття. Примушував, Франко примушував. Ну, от, власне, свідомість, виховання і так далі. Скажіть, будь ласка, що стосується досвіду, все-таки повертаючись до постановок опер, що найбільше запам'яталося, що для себе нового відкрили в цьому процесі? Себе. Ну, я вже не перше стикаюся з оперним жанром, ще якщо враховувати студентські роки, і після цього я і працював в оперному театрі. В Донецьку? Так, в Донецькому оперному театрі опери та балету, і вже це для мене вперше, і я якось таке в мене, як, ну, так непомітно, і якось ці опери появилися, хотячи, правда ж, але, ну,
А що запам'яталося? Ну, запам'яталося, що бачу от в людях якесь таке натхнення, в очах, знаєте, таке прагнення, бажання. Це важко, це складно, це жанр такий непростий. Але його виконати, осягнути, треба перевтілитись десь, якщо це солісти, а оркестр теж мається перейнятися, це не просто формально свої ноти виконують. От. А от це запам'ятало, що от в нас, якщо, наприклад, у нас в філармонії якось піднявся цей дух, і люди до нас приходять, і така двосторонній такий контакт, знаєте, обмін енергетикою. Оце запам'яталося, і це нас ще більше до цього стимулює. Від нас чекають, і ми раді тільки для цього, і ще шукаємо чимось вразити. Ну, от взагалі, в мене ще є до вас питання, як от до диригента, це керівник оркестру. Тобто, аби оркестр зазвучав, потрібна не тільки майстерність, але й ще якісь секрети. От якими методами секретними ви користуєтесь для того, щоб наш оркестр звучав на тому рівні, на якому він звучить? Тому що, насправді, високо дуже цінують те, що ви робите, і те, як це виглядає на сцені, як це звучить. Ну, ясно, що це така трудові будні, це по-перше, а підхід – це якесь таке психологічне, може, розуміння людей, десь їх зацікавити. Ну, стараюсь бути сам щирим, знаєте, коли перед оркестром стоїть такий формальний і людина і щось хоче, а сам не віддається, знаєте. Я стараюсь більше бути відкритим, щирим, і щоб вони от перейнялися тим, відчули оце я хочу, от передати своє їм, і вони десь, і тоді от така моя, такий психологічна на них вплив. Але ще крім того, це і дисципліна. Так, ну мушу десь переключатися, звичайно, це таке, знаєте, постійно таке, бо вони можуть десь полетіти, і десь розслабитися, і взагалі не орієнтуватися десь. Мушу десь сам себе, і їх витягнути таку рутинну, і потім з рутини знову ж таки на якісь такі певні духотворні, таке духотворення переключатися. От. Взагалі для митця це важливо, бути дуже щирим, правдивим, а не тільки щось, виходиш одне, а думаєш інше, знаєте. Це дуже воно відчувається завжди. Так. Оце такий мій секрет, скажімо так. Ну, він не секрет, якщо, може, це непомітно просто. Добре, тоді поділіться з нашими телеглядачами, що наступне, який крок, чим буде дивувати наша обласна філармонія, тому що вже споживач, глядач, слухач щоразу очікує. Ви постійно тримаєте наше суспільство на теренах області в такому тонусі творчому. От я думаю, що плани є і немалі. Поділіться, будь ласка. Знаєте, нас дуже надихнуло, коли ми поставили тоску в такому повноцінному виконанні, і декілька десятків людей просто не попали, бо вже не те, що не було квитків, не було місць в залі. Ми змушені були через якийсь час повторити ту оперу, і зрозуміло, що потім ми зрозуміли, що оскільки ми так виховані і навчені, що треба українські опери ставити, добрі опери, добре ставити, то, звичайно, ми будемо це поєднувати. Разом з тим, не забувайте, що ми все ж таки європейська нація, і ми є в контексті абсолютно європейської культури, європейської цивілізації. Наступний сезон плануємо оперету «Летючу мишу». Тарас буде, я думаю, прекрасно, що вона буде дуже така актуальна, популярна, трошки легша по психологічно, ніж «Украдене щастя» чи «Тоска». І також плануємо оперету «Гуцулка Ксеня», це галицького забутого несправедливого композитора, який помер на еміграції, але він був
основоположником української оперети як жанру, коли в той час, коли вона була дуже популярна у Відні, там на початку ХХ століття, він це робив на наших українських теренах. Ярослав Барнич, прізвище цього композитора. І в цьому році було 120 років від дня його народження, і я думаю, що вартувало би також ті імена, які є менш популярні, або десь не вписувалися в контекст соцреалістичної культури, повертати. Відкривати знаново, так, і показувати, бо ця оперетта, при всій її пісню «Гуцулка Ксенія» знають всі, але авторство її приписують зовсім іншому композитору, бо ну, Барнич був заборонений в радянські часи, навіть згадувати його було заборонено. А оперетта його йде в театрі Зінкавецької у Львові, і, мабуть, все. Та, то ми також так, амбітну собі ціль таку ставимо, щоб хмельничани цю музику дуже гарну, дуже милу, дуже українську, дуже європейську. Він мав європейську освіту, щоб також почули. Оце такі два наші найближчі амбітні плани на наступне півріччя. Чи вистачає, скажімо, масштабу філармонійного, чи вже не стримують оці рамки зреалізувати от всі ці ідеї, задуми? Тарас балет хоче ставити. Так. Будь ласка. Знову ж таки, український, хочу з українського бачите, почати. Я як відчуваю. Так. Такий композитор Скорульський, «Лісова пісня», знаємо, Лесі Українки, покладена музика на балет. Я в театрі це диригував, я тоді так перейнявся, дуже цікава музика. От, і я живу, сплю і бачу, як то каже, оцей сам балет, ну, саме цю виставу. Ну і так далі будемо не зупинятися. І ще Микола Аркас. Нас, Катерина. Катерина. Опера. Дуже гарна музика. Зовсім не репертуарна також. Так, також. Та. І ми от маємо плани такі. Багато чого свого українського, і не тільки, цікаво, і Верді хочемо композитора залучити в наш репертуар його опери. Знаєте, так, дуже важливо, що є така амбіція, от ми сьогодні мали декілька розмов, переписки я вже якісь певні мав. Є ж дуже багато в Європі фестивалів оперних. Угу. І хотілося б, звичайно, теж «Украдене щастя» чи «На зараз то долю» звозити на якийсь престижний європейський фестиваль, щоб люди, критики, дійсно професійні критики, музиканти, могли дійсно оцінити по достоїнству нашу національну музичну культуру. Тому що вона та десь так сприймається як архаїчна, як шароварна якась така, знаєте, і ну, воно неправильно зовсім, бо ці люди, яких ми зараз перераховуємо, вони далеко перейшли межі тільки національної, вони є світовими митцями, світовими світилами і прізвищами, тому треба це робити, і ми є якісь певні зв'язки, є якісь певні можливості, ми будемо шукати, робити все можливе для того, щоб те, що ми робимо тут, десь показати в Європі, понести десь в ширший світ і презентувати себе як сформована європейська цивілізована культурна нація. Розумієте, це така дуже болюча тема, тому що українцям завжди доводилося доводити, що вони є європейцями, хоча апріорі вони європейці, ми європейці. Так? От, маючи прекрасних художників, маючи прекрасних композиторів, мистецькі традиції, глибоку культурну спадщину і так далі, от, на вашу думку, чому так відбувається, якщо, наприклад, відкинути все ж таки в цій темі політичну складову, так? Українське мистецтво, воно може конкурувати на рівні з світовим, європейським, особливо знаходитися в одній площині. Чому так дійсно склалося, як ви кажете, що ми десь завжди сприймалися як бідний родич, як якийсь такий недолугий сусід і так далі? От наскільки можливо переламати цю ситуацію сьогодні? Самі собі просто не довіряємо постійно, знаєте, якось так себе гнітимо. Так, от дійсно цей комплекс меншувати. Так, бо коли нас приїжджають з європейських країн, і відвідують наші концерти українські, вони такі, знаєте, для них це відкриття. Що у вас, знаєте, втрачено, у нас немає такого, а ми собі не довіряємо все одно, і все одно кажемо, ні, у нас не може, знаєте, так, все, навіть коли нас запевняють, і ми чомусь так. Дуже глибоко це все, знаєте, так, це історію не вибирають, сусідів не вибирають, географію не вибирають, і те, що сьогодні там велика кількість митців, українців, і це видно не по генетиці там, чи по їхній біографії, це видно по їхній творчості, вони позиціонуються в світі як
представники іншої національної культури. І це такі великі шрами, які нам треба десятиліттями і століттями загоювати, і відвоювати, і доказувати. Але в той же час, якби не Шевченко, не Франко, не композитори наші, ми б могли в гіршій ситуації бути, бо є багато націй, які не відбулися через те, що в них не було своїх пророків і світил. Тому ми маємо разом аналізувати, що не так, але і з оптимізмом дивитися в майбутнє, бо от наші попередники нас до цього тільки підштовхують. Я думаю, що ми відбудемось і в великій мірі завдяки мистецтву. Дуже вам щиро дякую. На жаль, програма обмежена в часі, тому ми вимушені завершити нашу розмову, але на такій оптимістичній ноті, з надією і з вірою в те, що ви робите. Я вам щиро вдячна за вашу діяльність, за ті ідеї, які ви продукуєте, і не тільки, а ви їх втілюєте в життя. Це велике значення, тому що зазвичай ті творчі люди, вони мріють, але їм важко з реалізацією планів. А у вас абсолютно це все поєднано, дуже органічно. Я вам щиро бажаю успіху у всіх ваших починаннях, не зупинятися на досягненому, а продовжувати рухатися далі і розвиватися, і разом з ним розвивати наше суспільство, прищепляти культуру і дійсно робити велику справу. Я вам дуже-дуже вдячна за це. Спасибі. Дякую. А вам, шановні телеглядачі, я бажаю гарних вихідних і до наступної п'ятниці. До побачення!